Спочатку Бог створив небо та землю, а земля була порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води, і сказав Бог: Хай станеться світло, і сталося світло, і побачив Бог світло, що добре воно, і відділив світло від темряви, і Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч, і був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог, нехай станеться твердь посеред води, і нехай буде вона між водою і водою. І Бог твердь учинив, і відділив воду, що підтвердю вона, і воду, що натвердю вона. І сталося так, і назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: Нехай збереться вода з попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море, і Бог побачив, що добре воно, і сказав Бог: Нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що зародом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала ярину, що насіння розсіває зародом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його внім зародом його. І Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог. Нехай будуть світила на тверді небесні для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими і днями і роками, і нехай вони стануть на тверді небесні світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, а також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесні, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем і ніччю, і щоб відділяли світло від темряви. І Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: Нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу, і птацтво, що літає над землею під небесною твердю, і створив Бог риби великі, і всяку душу живу, плазуючу, що її вода вироїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно, і поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях. А птатство нехай розмножується на землі, і був вечір, і був ранок, день п'ятий, і сказав Бог нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу і плазуючи, і земну звірину за родом її. І сталося так і вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне, плазуючи, за родом його, і бачив Бог, що добре воно.